Четвертий сет 23-24 на користь новатора. У полтавчанки можливість зрівняти рахунок. Подача, втім, остання. Удар хмельничанок вирішує долю поєдинку. Гра напружена, а перемога важка. Перших два сети за хмельничанками. У третьому гостям поступилися. Четвертий також за новаторівками. М'яч круглий і всяке буває. Така сама сильна команда, як і ми. Ми рівні команди, і тому так вийшло. Я дуже задоволена прийомом, доводкою. І це немаловажливо зіграло зараз на цих змаганнях. Полтавчанка – суперник сильний та незручний. Тому, аби виграти, новаторівки викладалися на всі 100. Щоправда, каже тренер команди, якби не нервовість, гра могла закінчитися і трьома сетами. Присутствувала нервозність, тому що дуже потрібні були ці побіди. И получается, как после последних игр до Нового года прошло уже практически 3 месяца. И как с нуля, как будто бы мы опять начинаем чемпионат. Опять же, та же нервозность, и тем более, что нужно очки сейчас добывать, чтобы попасть туда, куда мы хотим. Ще один крок до мрії дівчата зробили у п'ятницю. Тоді наші волейболістки з рахунком 3-0 переграли киянок. Тетяна Кукуріка, Ігор Павлюк, новини телеканал ТВ8+.